Російські агресори продовжують цинічно обстрілювати мирні міста та села України, тим самим нариваючись на дзеркальні атаки. Сьогодні під ударом ворога опинилися Сумщина, Харківщина, Херсонщина, Миколаївщина та Запоріжжя. В Одесі внаслідок обстрілу росіянами оголосили жалобу. Президент Зеленський заявив про удар у відповідь. Куди битимуть Збройні сили України, розповідаємо тут і зараз на каналі «Січас». Будьте активними, підпишіться та поставте свою вподобайку і одразу ж до головного станом на суботу 16 березня. Розпочнімо з Харківщини. Ворожих артилерійських та мінометних ударів зазнали близько 20 населених пунктів. В Охримівці внаслідок атаки російських дронів поранені 48-річний та 35-річний жителі. Про це повідомив керівник обласної поліції пан Тимошко. Також є руйнування цивільної інфраструктури у Синельниковому. Ще один шахет влучив по Козачій Лопані Дергачівської громади. Там пошкоджений об'єкт критичної інфраструктури. Поранених немає, повідомив начальник обласної адміністрації Олег Сінігубов. За даними ДСНС, у цьому населеному пункті внаслідок обстрілів горіли літня кухня на площі 50 квадратних метрів та газова труба. До того ж, у Бугаївці Вовчанської громади зайнялася господарча споруда на площі у 30 квадратів. Рухаємося до інших регіонів. Отже, на Донеччині одна людина була поранена у Красногорівці від обстрілів російських військових протягом минулого дня. Загиблих за ці 24 години, за даними очільника ОВА Вадима Філашкіна, не було. Загалом на Сході нашими героїчними силами оборони вдалося відбити 62 атаки РФ за добу. Найбільше боїв відбулося на Авдіївському та Новопавлівському напрямках, додають у Генштабі. Також противник авіацією вдарив по 15 населених пунктах Донецької та Луганської областей. Трагічні події фіксували на Запоріжжі. 76-річна жінка загинула внаслідок ворожої атаки по селу Долинка Пологівського району. Її зруйнований будинок ви бачите на екрані. Крім того, окупанти завдали 253 удари по 11 населених пунктах регіону упродовж доби. Нині ж згадаємо про один із наймасштабніших терактів Росармії за останній час. Мова про удар по Одесі. Кількість жертв російського ракетного удару вже зросла до 21. Сьогодні в лікарні помер 39-річний рятувальник Віталій Алимов. Станом на зараз пошуково-рятувальну операцію на місці завершили. На жаль, продовжуються уточнення ще постраждалих та загиблих. Ці цифри змінюються. Тип ракет, якими вдарили по місту, встановлюють, але попередньо це були балістичні ракети «Іскандер-М». Про це повідомила начальниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. У лікарнях досі перебувають 40 людей, які отримали травми, із них 9 у тяжкому стані. Загалом, нагадаю, внаслідок атаки постраждали 75 цивільних. За словами Керманича області Олега Кіпера, це наймасштабніша атака на Одесу за кількістю жертв. Сьогодні у місті оголосили жалобу. Вся команда «Січас» приєднується і висловлює щирі співчуття родинам загиблих. Без уражень не обійшовся Херсон. У цьому місці травми від російських ракет отримали 2 чоловіків. У підсумку армія загарбників обстріляла 8 населених пунктів. Пошкоджені 6 приватних будинків та навчальний заклад. На Миколаївщині під ударом знову село Дмитрівка Очаківської громади. Там пошкоджені житлові будинки. Загалом же по регіону ворог бив 4 рази. Ну а тепер перенесімося разом з вами на північ України. Там російська армія 13 разів обстрілювала Сумщину. Зафіксовано 33 вибухи. Ударів РФ зазнали Великопосарівська, Білопільська, Есманська, Юнаківська та Свеська громади. Про це повідомляють в ОВА. Через що місцева влада оголосила про евакуацію. Тимчасово покинули свої будинки жителі 22 населених пунктів. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що наша держава не мовчатиме та продовжить завдавати ударів по найбільш уразливих місцях Росії. Далі цитата. «Будемо наносити. Чим більше російська держава втрачатиме і чим більше буде ціна її агресії, тим ближче буде справедливе завершення цієї війни», – заявив Зеленський. Такі слова глави держави він виголосив на нараді за участю голов Комзсу Олександра Сирського, міністра оборони Рустема Умєрова, голови ГУР Кирила Буданова та заступника головкома ЗСУ Вадима Сухаревського, який відповідальний безпосередньо за безпілотні системи.
Ну, як гадаєте ви, які російські об'єкти, військові аеродроми, бази або ж чергові нафтопереробні заводи опиняться на мушці ЗСУ? Свої варіанти пишіть в коментарях. Лишень подивіться, який добрий суботній ранок був у російській Сизрані. Сизрань, звуки сирени, у 6-му утра був зрив на Сен-Пензе, зараз там пожар. Иногда здесь приезжают пожарки, скорые, это слышно. Вот хз, нигде ничего не пишут. Ждем новостей, что происходит с Сызранью. Територію тамтешнього нафтопереробного заводу атакував один дрон. І, вочевидь, влучно. Адже одразу там почалася пожежа. За даними російських пабліків, унаслідок обстрілу спалахнула установка з перероблення нафтопродуктів. Відстань від палаючого НПЗ до кордону з Україною понад 1000 кілометрів. Площа займання становить 500 квадратних метрів. Постраждалих, як стверджується, немає. Хана авто 6. К2 горить. Не втримався та підтримав такий же флешмоб Новокуйбишевський НПЗ. Там, за повідомленнями російських пабліків, горіння вдалося усунути за півгодини. З відкритих джерел відомо, що обидва заводи належать корпорації «Роснефть». Російські медіа стверджують, що завод в Сизрані втратив 70% потужностей. А все через ураження головної установки, що переробляла аж 6 мільйонів тонн нафти з майже 9, що є загальною потужністю всього заводу. Але не Сизранню єдиною. В Липецькій області підтвердилась атака дронів. Російські пропагандисти розповіли, що рано вранці 15 березня на території станції «Станова», що входить до складу нафтопроводу «Дружба», виявили залишки двох підірваних БПЛА літакового типу. Росіяни наголосили, буцімто займання, пошкодження та постраждалих не було. І, за словами губернатора Липецької області Ігоря Артамонова, два безпілотники, цитую, «були придушені черговими засобами у Станов'янському окрузі». В медіа вже підбили підсумки бавовни на цих от нафтових підприємствах. 20% промисловості країни-агресорки втрачені. У головному управлінні розвідки Міноборони України не підтвердили і не спростували, що влучання по нафтобазах – це робота саме наших бійців. Утім, уточнили, на яких саме об'єктах відбуваються вибухи. Далі пропоную пряму мову. Це і сховища, і разом з тим потужності по виробництву. Кожен такий інцидент, який виводив з ладу деякі підприємства за останні тижні чи місяці, збиває темп постачання паливно-мастильними матеріалами, зокрема, окупаційного угруповання в Україні, заявив представник відомства Андрій Юсов. Та згодом видання РБК «Україна» з посиланням на власні джерела повідомило, що все-таки Служба безпеки України цієї ночі вдарила дронами по трьох нафтопереробних заводах «Роснефті». Курськ. А як спалося тобі? Хоч у місті, здається, НПЗ відсутні, але там своя нічна вечірка відбулася. Населений пункт потрапив під удар дронів. Спочатку повідомляли про два збитих безпілотники, та Міноборони РФ рве на собі сорочку. Там від них цілий список збитого по всіх регіонах. Реактивний снаряд і ракета «Точка-У». І ще на додачу 8 літальних апаратів. Не скучали також і у Брянській області. Тамтешній губернатор, поставлений на крісло Путіним, повідомив, що збили нібито український БПЛА типу «Стриж». Тривожно було і у Воронежі. Там майже опівночі була оголошена небезпека ударів дронами. Ну і аби кремлівські гроші, що виділяються на ФСБ, виправдали себе, ця от служба вирішила продемонструвати видимість бурхливої роботи. Росмедіа повідомляють про полювання на громадянина Росії, який планував теракти на Транссибірській магістралі. Його затримання ви бачите на екрані. Нібито чоловік мав влаштувати сходження із рейок потягів. А взагалі його нібито завербували СБУ у Львові. Так, принаймні, стверджують спецслужби Росії.
Ледь не сам Степан Бандера. Судячи з відео, відіграли прекрасно, в зйомках брали участь непомітний безпілотник, затриманий чоловік і спецслужбісти, які йшли одразу позаду нього. Та чи встоїть і надалі ця от транссибірська магістраль перед справжньою бавовною? Що думаєте? Напишіть, будь ласка, внизу під цим випуском свій коментар. Нам неймовірно важливо бачити вашу думку, ну і, власне, цікаво читати ваші припущення. Поки в Росії у самому розпалі так звані президентські вибори, Кремль робить вигляд, що в Білгороді нічого не відбувається. Але ранок суботи 16 березня був насправді вибуховим. Як бачите, горять машини, в місті фіксуються прильоти. Я прям як чувствовала, що це рядом. Один із прильотів прийшовся по району Білгородського педагогічного коледжу. Уламки снаряда потрапили у вантажівку, її водій загинув на місці. Єлі ушов з-під удара. Вон туди, вон. Смотрите, на педколледжі. Этого волною сюда, вот сзади, вот, у 48-го. Я его еле обвильнул, нахуй. И сюда, вправо, а вообще, мужики. Крім того, ушкоджено 15 автомобілів, у 7 будинках вибуло скло. Також є руйнування неподалік від торговельного центру «Сіті Молл». Губернатор області В'ячеслав Гладков повідомив, що внаслідок удару загинуло двоє людей – водій вантажівки та жінка, яка перебувала на вулиці разом із сином. Його госпіталізовано. Я вважаю, що кожен громадянин нашого міста должен хоч чим-небудь допомогти. Міноборони Російської Федерації повідомляє, що 70 реактивних снарядів РСЗВ РМ-70 «Вемпайр» та 3 БПЛА було нібито знищено ППО над цією ж Білгородщиною. Ну, так як вони збили, ви могли переконатися на відео очевидців. Тим часом російський добровольчий корпус закликав жителів Курської та Білгородської областей евакуюватися по гуманітарному коридору. Те ж саме радить робити і Легіон «Свобода Росії». Тим часом на бік повстанців стають відомі російські опозиціонери. Так, екс-депутатка Держдуми РФ Марія Максакова підтримала РДК і так само закликала жителів гарячих зон прикордоння покинути їх. Вот это вот уже, наверное, надо говорить, оккупационная администрация путинская в Белгороде, там ее, где в Курске, не дает возможность людям эвакуироваться, потому что добровольцы сделали совместное обращение, я имею в виду Легион Свободы России и РДК, о том, что они просят гражданское население эвакуироваться из Белгорода и Курска, потому что они будут сейчас наносить огневое поражение военным объектам вот этих самых оккупантов. На людському горі нагріває руки одна скандально відома організація. Російський Червоний Хрест пропонує цивільним виїжджати за гроші. Там оперативно порахували розцінки на евакуацію із Білгорода та опублікували своєрідний прайс-лист. Отже, вартість так званого порятунку коливається від 5 до 30 тисяч рублів. За окрему плату пропонують також послуги «тверезий водій», «російський водій» і «місця віп-класу» тощо. Однак тут можу зробити важливу ремарку – таким промишляють зловмисники. Виявилося, що сайт волонтерів зламали хакери, а благодійники насправді до таких оборудок не причетні. Тим часом РДК вже взяли в полон понад 20 російських військових. Командування збройного формування звернулося до губернатора Білгородщини Гладкова і закликало з'явитися на зустріч і забрати бранців у формі. Нині відомо, що РДК просувається в районі населеного пункту Грайворон. Судячи з їхнього повідомлення в Телеграмі, зрозуміло, що путінські вояки тікають та залишають по собі певну техніку на призволяще. Не пасе задніх також Легіон «Свобода Росії». На відео, що ви зараз бачите, можна помітити, як угрупування знищує комплекс далекого візуального спостереження «Муром-П» та антенни РЕП у купу металу. Де саме це сталося, не повідомляють. Крім цього, Легіону вдалося знищити опорний пункт,
який кремлівські солдати спорудили під залізничними коліями. На момент удару вони якраз там і перебували. До того ж, перед зустрічю із безпілотником вони встигли його помітити. Експерти тим часом кажуть, що рейди РДК легіону «Свобода Росії» та їхніх побратимів із сибірського батальйону добряче вже зіпсували плани Кремля. Довелося особисто Путіну реагувати на дії партизанів. Безнаказаними ці удари противника не остаються і не остануться. Кроме того, начиная с 12 марта сего года и по настоящее время противник, используя главным образом спецподразделения, иностранных наемников и силы поддержки ВСУ, предпринял несколько попыток выхода и закрепления на нашей территории. Был совершен целый ряд диверсионно-террористических атак. 4 на Белгородском и 1 на Курском направлении. Розвідувальний центр Сил оборони Естонії повідомляє, що темпи просування військ окупантів сповільнилися. Далі пропоную пряму мову. Рейди російського опору у прикордонні Курської та Білгородської областей змусили російську владу реагувати на ситуацію. Росія припинила терор цивільних об'єктів України далекобійними засобами ураження та диверсійні дії у прикордонних районах. Про таке зазначив глава естонської розвідки Анц Ківесельх. А як оцінюєте ви роботу російських добровольчих формувань на ворожій території та чим усе це може закінчитися? Будь ласка, напишіть свої передбачення і думки в коментарях під цим роликом. Підпишіться на канал «Сейчас», поставте свою вподобайку і обов'язково натискайте на дзвіночок, аби отримувати оперативні сповіщення і разом з нами практично в режимі онлайн спостерігати за просуванням на території російського прикордоння їхніх добровольців. Отже, розпочнемо з північної столиці Російської Федерації. У Санкт-Петербурзі дівчина кинула коктейль Молотова в одну з виборчих дільниць. Вона довго сиділа на лавці біля входу, готувала пляшку із запалювальною сумішю, налаштовувалась, але підпалити дільницю на Варшавській вулиці врешті-решт не вдалося. Бунтарку швидко затримали правоохоронці і заарештували на 2 місяці. Виявилося, дівчину звати Анастасія, їй 22 роки, і вона є студенткою Пітерського державного економічного університету. Схожа ситуація на одній з дільниць у Волгоградській області. Там жінка створила справжнє фаєр-шоу, кинувши пляшку із горючим до приміщення, облаштованого під голосування. Каже, що на такий крок вона пішла через дії шахраїв, які нібито спонукали її брати кредити і віддавати їм гроші. Мені вже, виходить, куратор говорив, що потрібно зробити, то потрібно взяти жидкість горючу. Бензину у мене не було, нічого. Я знайшла аеробанжик, я зробила, виходить, банку, сказали, що потрібно тряпочку, цей фітиль поджечь і просто навести шум. Потому что вот эти все бюллетени изымут как в качестве доказательств. Мне ничего не будет, с работы мне ничего не будут. И вот. Ще один випадок із запальною сумішю стався в Свердловській області у цій школі, де розташовувалася виборча дільниця. Якраз туди студентка кинула коктейль Молотова, бо, як стверджують пропагандистські ЗМІ, українські куратори нібито обіцяли їй за це аж 150 тисяч рублів. Однак переказали лише 2,5. У Москві горить, без білокам'яної не обходиться жоден, так би мовити, фестиваль. Там місцева мешканка підпалила будку для голосування на дільниці у районі Мар'їно. Вона заявила, що виконує якесь таємне завдання, і на днях її розвели на велику суму грошей. Задержи. Водою тушити? Могу тушити? Ханты-Мансийську сьогодні прохолодно, всього плюс 3, тож на дільницях вже в 10-те за день намагаються розпалити багаття, аби, очевидно, зігрітися. Де
десь запалюють, а десь зеленіє. І не через березневі паростки. Знову ж таки, у російській столиці дівчина залила урну із бюлетенями з зеленкою. Спочатку вона жбурнула свій папірець, а далі вилила туди рідину. Цю картину навіть спробувала закарбувати на фото, але фотосесія зірвалася. Зловмисницю затримали на місці. Подібний випадок зафіксували і в Єкатеринбурзі. Там жінка намагалася залити дільницю зеленкою, та її швидко угомонили. При затриманні вона зізналася, що таке їй порадили зробити шахраї, яким вона віддала на секундочку 15 мільйонів рублів. Стойте! П'ять сіток! Без різких движень. Зеленку положите. Положите зеленку. І така історія у цьому місці не поодинока. На ваших екранах чергова жертва злодіїв. Чоловік, щоправда, невдало розлив зеленку на виборчій дільниці, теж через фінансові труднощі. Шахраї пообіцяли нещасному закрити кредит. Спробу залити виборчі документи діамантовим зеленим була теж і в Урдмундії. Причому зробила це спостерігачка від комуністичної партії. Повідомляється, що вона нібито теж повірила українським шахраям. Напевно, це тому, що їх створив Ленін. Росіяни згадали, що у світі, крім зеленки, існує ще й розчин йоду. Не такий стійкий, проте помітний. Так от росіянка Анна його застосувала у Моздоці. Як ви розумієте, не зовсім за призначенням. Вона різко бризнула рідиною, коли вийшла з кабінки для голосування. Ця от фармакологічна рідина і засіб, який можна купити легко в аптеках, потрапив на списки виборців, та, на жаль, бюлетені залишилися цілими. Ну, як вам такий кандидат? Деякі росіяни вирішили проголосувати за генерал-лейтенанта, очільника української розвідки Кирила Буданова. Ну і куди ж Росія та й без бавовни? У Білгороді просто під час голосування стався приліт. Чи була оголошена тривога до цього, як це має бути, невідомо. Сфотографувала, поліцію забрала. Забавовнило на дільницях в тимчасово окупованих територіях України, зокрема у Скадовську, на березі Джерелгатської затоки Чорного моря. На одній з таких стався вибух. 5 загарбників загинуло. Через це окупаційна адміністрація навіть скасувала так звані вибори в місті, дозволивши лише голосування за місцем проживання. Подібне переобрання Путіна не на жарт розлютило його посіпак. Елла Памфілова, глава російського центру виборчкому, назвала всіх причетних до зриву, цитую, «падонками». Про це пише російський телеграм-канал «Шот». А як би ви оцінили дії усіх цих вищезгаданих людей, які насолили путінському режиму? Та чи можна вважати ці вибори в лапках, наголошую, такими, що, власне, відбулися? Хоча ми апріорі можемо говорити про постановочність та фейковість всього цього дешевого процесу. Через інтенсивність боїв у Білгородській області місцеві чиновники продовжують призупиняти роботу освітніх установ та ТРЦ. Обстріли посилилися, констатує губернатор В'ячеслав Гладков. Ситуація вона достатньо складна зараз у нас і в місті Білгородському районі. Звісно, питання безпеки для нас, для всіх з вами, головний. РДК, Легіон Свобода Росії та Сибірський батальйон знову оголосили про організацію чергового гуманітарного коридору для місцевого населення Курської та Білгородської областей. Із 21.00 сьогодні до 7 ранку 17 березня. Після цього проміжку часу бійці планують масовані удари по дислокаціям військ Російської Федерації. А після суботньої ранкової атаки РДК знову звернулися до жителів Білгорода
попередивши про нові обстріли із 17-ї години. І ось наслідки. З того часу в облцентрі та області звучить повітряна тривога, причому лише під час самого обстрілу. Це дещо наполохало росіян, але не настільки, аби прямувати до укриттів. Натомість багато хто стояв під вікнами, фільмував обстріли і не надто прислухався до закликів влади ховатися подалі. Проте росіяни з радістю діляться першими кадрами прильотів. Подивіться і ви. Чого так горить там? Давай. Піздець. Там перехват. Вон там чого-то горить. Сука, заїбали. Під цей обстріл потрапили навіть російські воєнкори, які перебували в Білгороді. Анонсують черговий свій репортаж. Напевно, травми не заважають. Губернатор області Гладков підбив підсумки атаки. За його словами, пошкоджено 106 квартир у 22 багатоповерхівках, 64 автомобілі посічено осколками від снарядів. Також постраждали дитячий садок та школа. У селищі Дубове Білгородського району у 13 приватних будинках вибито скло або ж зруйновано частину покрівлі. Три приватні доми та три автомобілі постраждали в селищах Північне та Розумне. Та як місцеві чиновники, так і Москва закриває очі на все, що відбувається в регіоні, і ці продовжують проводити голосування на так званих президентських виборах, навіть попри повторні вибухи на дільницях. При цьому російська влада повідомляє про паралельну реальність. Нібито в Білгороді проголосували, попри постійні повітряні тривоги та прильоти, вже більше половини мешканців. Тоді як в цей час по всій Росії явка складає усього 25%. Це, власне, дані за перший день голосування. До того ж, були випадки закриття деяких дільниць на момент оголошення ракетної загрози. Внимание! Ракетна опасність! Не підходіть к окнам! Укройтесь в помещениях без звука, со сплошными стенами или спуститесь в укрытие. За даними міністра охорони здоров'я регіону Андрія Іконнікова, за останні дві доби внаслідок обстрілів поранення отримали 31 людина. За цей же час, згідно із заявою Гладкова, загинули щонайменше троє людей. Через що бійці РДК, Легіону Свободи Росії та Сибату звернулися вже до диктатора Путіна. Владимир Путін. Весь мир уже несколько дней наблюдает, как русский город Белгород, Белгородская и Курская области превратились в зону активных боевых действий. В то же время поставленная тобой администрация, несмотря на неоднократные наши призывы, препятствует эвакуации гражданского населения. В связи с этим, исключительно из-за твоих амбиций, продолжают страдать и гибнуть мирные люди. Мы призываем тебя прекратить этот цирк, подумать о судьбах ни в чем не повинных россиян и разрешить эвакуацию гражданских из зоны. Тим часом у Кремлі на всі ці події відреагував хіба що прес-секретар так званого російського царя Дмитрій Пісков, заявивши про величезні втрати. Нібито із 2,5 тисяч диверсантів, які намагалися зайти на територію двох областей російських за останні дні, понад 500 осіб – це безповоротні втрати. Цитую. Усі вони були зірвані, у жодній із спроб не вдалося дійти до російського кордону. Безповоротні втрати становили 60-70%. Президент отримує від військових постійні доповіді про спроби атак, що відбулися, констатували свою реальність у Москві. Ну, точніше, вигадали свою реальність, бо, як ми розуміємо, дуже часто адміністрації Путіна факти не співпадають із дійсністю.
В Україні тим часом є перші реакції на те, що відбувається в Білгородській та Курській областях. Глава розвідки України Кирило Буданов заявив, що у воюючих на боці ЗСУ російських добровольчих формувань є обмежений успіх. Далі цитую. Наскільки нам відомо, вони не збираються найближчим часом закінчувати. Вони робитимуть те, на що їм вистачить сил. А як ми бачимо, сил у них достатньо, щоб як мінімум досягти обмеженого успіху. Що буде далі, побачимо з часом, сказав Буданов. І тут же додав, далі знову ж таки дослівно, це внутрішнє державне питання. Нам можуть більше подобатися одні, менше подобатися інші, але що одні росіяни, що інші. Нагадаю, воєнні дії російських добровольців у згаданих Курській та Білгородській областях почалися 12 березня і тривають досі. А як, власне, думаєте ви, чим все завершиться? Чи це тільки початок? Залишайте, будь ласка, своє бачення ситуації внизу під відео.